Так, друзячки, всім привіт. Прийшло время переходить тюльпану і тюльпанщі по своїм містам. Ну а тут будемо наводити порядок, тут будемо все вимивати, хочемо викачати усе, ну, тобто все підготовлять на нову партію. Но нам треба їх перевезти. Значить, дивіться, ми наготовили для тюльпана, зараз покажу. Отут у мене закапелочок, оцей маленький сарайка є. Я його колись робив для хряка. Ну, для одного тюльпана тут міста хватить. Ось. Корито, дерев'яний дубовий пол. Забетонірована, положена плітка. І вон каналізація. Йому тут міста одному хватить. І хай тут росте. Ось. Воду сьогодні бочку помили, підключили. Ось поїлка. Коротше, треба його сюди. І оце ж хочу його сюди, тюльпаншу, в той сарай. В той сарай у першу клітку. Зараз покажу, куди. Ну, тюльпаншу, може, показувати не буду, бо вони попіднімаються всі. Ось сюди тюльпаншу перевезти. Бо кричати дуже не хочу, бо всі сплять, попідриваються зараз. У мене багато ще різать на м'ясо, ось уже хороші. Ось хороші вже такі пельмені. Оці. І там, ну коротше, ще штук 20 різать на м'ясо. Бо люди думають, що я на щелях вирізав і все, в мене різать, більш нічого немає. Є різать і ріж, аби здоров'я було. Так що, коротше, будемо переводити. Саня, він вже з вірьовкою бігає. Ну, не знаю, як вони підуть, хорошо чи ні. Неізвісно. Зараз хочемо тюльпана першого випустити, а тоді вже. Ну, Сань, давай, чого ти ховаєш? Давай. Чого ти ховаєш? Чого ти ховаєш? Давай, що тобі давати? Вілик, вдруг отак підганяє. Ну ти ще ж не вийде, а ти вже вийде. Чекай, тюльпан, виходь. Пошли. Пошли, тюльпан. Давай на выход, пошли. Пошли, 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 тюльпан. Сашко, ти ж з цієї сторони стань. Пошли, пошли. Пошли, тюльпан. Може піде за мною, тюльпан, пошли. Пошли, тюльпан, пошли. Пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли. Thank you.
Пошли, пошли, ты голубчик маленький. Та він причув. Я держу виварку. Не надо та брось. Да. Давай. Давай. Він назад у двері не вилізе. Давай. Можна закрити двері? Ні, ні. А як же він вирівнюється? Держи там зразу нога підхвачу. Давай. І отак, щоб він назад чуть-чуть пішов, так. Тільки майже ти. Щас, Ань. За хвостя. За хвоста. І за яйця візьми. Ні, ні, не товкай. Та я не товкаю. О. Вашими цвіточками. Вже спереживався тюльпан. Нормально йому. Ну назад він вирізати треба буде трубу. Він не вийде потім. Як набере ще вес. Він вже дуже розпереживався, так? Да? Пісає. Розпереживався. Ну а тепер следуюча тюльпанша. Пошли по тюльпаншу. Тут, друзья, у нас плангар, бетон висохает, все нормально. Мы позадували туда, где вырезки были под ферму, позадували пены. Ну, таке и все, и сохне. Грубо говоря, ничего такого тут уже и не робимо. Что, теперь переводим тюльпаншу. Пошли.
ты туда перешла, дальше вывертка, да? Так, они наверх поднимать сейчас. А, наверх, они не идут, да. Пошли, пошли, пошли. Она еще же вторая на отходе, бачишь? Ладно, давай, Сань, водью. Вода є, це є. Аж ціпа підривав. Аж ціпа засувалася. Піратик і його браття. Ну ладно, не будемо тут кипіш наводити, бо сплящу. Так що отак, друзі, переводить на дальні розстояння. Дуже легко. Дуже легко, так. Да. Навоза, що там у щільових полах. І розкажу, що будемо робити далі. А де палочка, черматурка? Тяжко убрався. Зараз щось знайдемо. Заходь. Все. Оце ж треба все розмочити, вимить. Це все позмітати, попідпилювати. Що я хочу? Зніму тут пліту, ну ця, що в мене знімається, і зніму дві пліти ось тут. Тут одна ходить. О. Ось цю пліту зніму, її свободно сюди знімаю, вона туди вилазить. І ще одну зніму, може оцю. А ні, тут кормушка, значить рядом. Щоб отсюди хорошо з густяк туди стягнути і викачувати. Хочемо викачати. Так само і лососом викачати і не морочити голову. Я думаю, так і зробив. Ну і все, і сюди поросята піднімуться ще пару неділь там, біля свиноматок. І я думаю, щоб не туди для отйому їх вести. А зараз літо, жарко, їм і тут буде хорошо, не холодно. Єдине, що за кормушку, я не знаю. Ну хоча, якщо вона не дуже висока кормушка, якщо поросята більше 10 кг свободно нирнуть і поїдять, правильно? Ну так. Да. А ні, тоді я якусь пацієнту маленьку кормушечку зроблю, поставлю і щоб вони їли. І сюди запустимо 27 штук. 27 штук мінус 2 хрячка з яєчками, то ми потім їх позже уберемо сюди. Ну думаємо так. І таким методом. Ой, це взагалі, я думав, буде набагато хуже, а воно ще нічого. І тюльпан пішов нормально з каструлі, і тюльпан ще нормально. Все, тюльпан ще там тепер і буде, вона буде пороситися там, все там у неї. Тільки єдине з клітки встану. Ну, а тюльпан підемо зараз перевіримо та насипемо йому. Зараз я наберу відерце. І підемо йому насипемо їди. Зараз він потут мене підобрити. Мотається, да? Ну, я ковшик набрав, попробуємо. Що буде? Я йому вкусненько набрав. Вот уже так, о, він уже і воду пив. Молодець, тюльпан. На, тюльпанчик, на, іди.
Іди сюди. Іди, тюльпанша, іди. На. По запаху іди. Іди кушай, іди кушай. Ось. Іди їж. А ну пристав теж його, за всю життя він перший раз вийшов. Це як наче... 100 метровку хтось пробіг. Хтось пробіг, так. Да. 100 метровку. Вічність пробіг. Так, да, він зараз нюхне. Це ж не маленьке поросятко. Йому тут набагато... А ні, ну... То Саня каже, що йому хуже тут буде. Там типа свобода, простор. А тут... Та тут теж він один. Грубо говоря, свобода і простор. Ну, бач, пережива, не їде. Та й не голодний. Тюльпан, та й не голодний. Тюльпан! О. Твою сестру вже перелили. О. Я думаю, він не перепригне, тому що він тяжовий, здоровий. Він уже куди йому пригає? А то голова тут торчатиме. Хай це все. Хай росте. Набирайте. Набирай туди кіл 300, 350, 400. Короче, отак. Ну, отак все получилося, отак все перевели.